Перший і наразі єдиний центр підготовки населення до національного спротиву розпочав перший навчальний курс. Заняття стартували одночасно у всіх 6 районах Закарпаття. Набір здійснювався онлайн, понад 4 десятки учасників записалися з Ужгородщини. Ми маємо бути готові до всього. Саморозвитку, щоб зрозуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації. В першу чергу для себе, так як я є мама 3 діток, і я розумію чітко, що я повинна відреагувати так на ситуацію, яка можливо могла би скластися. Тому, як свідомий громадянин, дати допомогу, надати іншим – це теж немало важлива історія в нинішній час. Тому я обрала саме для повного свого ще освіченого процесу, щоб знати таку ситуацію, як реагувати. Почула на порталі, записалася місяців 2 тому і чекала, коли ж почнуться курси. Навчання для учасників – безкоштовне. Курс розрахований на 3 місяці. Заняття проходитимуть щотижня. Теоретичні – по п'ятницям, практичні – по суботам. Для цього у кожному районі краю обладнали навчальні класи, забезпечили усім необхідним, набрали досвідчених інструкторів та розробили навчальні програми. Мета – це підготовка населення до національного спротиву, що виходить з самої назви. А тематика саме разностороння по тим потребам, які будуть виникати у людей у разі вступу їх на стежину війни. Це, як бачите, дії населення під час катаклізмів, чи природнього характеру, чи техногенного, чи військового характеру. Правила поведінки у цих ситуаціях, щоб люди були орієнтовані, психологічно готові не тільки себе врятувати, але й допомогти іншим. Загалом на перший курс підготовки до національного спротиву на Закарпатті записалося 160 осіб. Перші кілька тижнів ще можна долучитися до занять, наголошують організатори. Якщо хтось не встиг, але має бажання, заявку можна подати онлайн у Закарпатській дії. Це пілотний проєкт, який був організований головою Закарпатської обласної військової адміністрації. Починаючи фактично з незалежності України, військова справа, на мою думку, вона була загублена як в школах, так і патріотичне виховання населення. І тому ми вирішили це питання відновити, дати людям зрозуміти, що вони не самі по собі, що є колектив, є однодумці. Друга мета – навчити їх користуватися зброєю, знати, що таке вибухонебезпечні предмети, як орієнтуватися на місцевості, як вести себе не тільки при військових загрозах, але й при природних катаклізмах, як надавати першу медичну допомогу. Тобто, щоб людина була готова до будь-якої ситуації. До тренінгів залучатимуть правоохоронців краю, Нацгвардію, Нацполіцію, ДСНС. Перше практичне заняття організували спільно з рятувальниками на базі аварійно-рятувального загону в Ужгороді. Як все було та чому навчилися учасники – дивіться у підсумковій програмі «7 днів».